На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю у студії Раді Шевченко. Він директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини і медицини катастроф. Доброго вечора нашому гостю. Петиція з'явилася. Розповідайте, що хочете в результаті і чому з'явилася? Дуже хочемо, щоб не били працівників швидкої допомоги на викликах. Дуже хочемо, щоб поважали на викликах. Дуже хочемо, щоб авторитет служби тільки зростав. Дуже хочемо, щоб наші медики, повертаючись з роботи, повертались додому, а не повертались на лікарняне ліжко. Дуже хочемо вся екстрена медицина України, щоб ми були в небезпеці, щоб, заходячи до помешкання, ми не очікували удар по голові, ми не очікували то, що буде вкрадено черговий мобільний телефон, який є орудієм производства, на який приходить інформація про виклик, щоб не трощили наші машини, або якщо трощили у дорожньо-транспортній пригоді, то відповідальні несли за це покарання і відшкодовували матеріальні збитки. Тобто хочемо людської поваги і безпеки на виклик. Дивіться, давайте так спочатку. Чула, що останнім часом або ж говорять про це частіше, або це стається частіше. Трапляються випадки нападів на працівників швидкої допомоги, які виїжджають на виклик. Так? Так. Ви написали петицію, в результаті якої ви хочете чого? В результаті. Коли вона набирає голосів, її будуть розглядати. Щоб що? Частішими напади не стали. Просто так сталося, що перед новорічні свята, після так. Нового року, як-то сконцентрувалися ці напади. Новорічна ніч у Нікополі, сіла ціла група людей, ціла родина сіла на таксі і поїхала, догнала нашу швидку, нас догнала швидку. І прямо безпосередньо на території станції швидкої допомоги Нікополя було побито до струсу головного мозку нашого фельдшера. Через пару днів біля отелю «Світанок» по голові отримав лікар струс головного мозку. Через нещодавно фельдшерка, 24-річна фельдшерка в Нікопольському районі приїздила на виклик до людини, яка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння, і в результаті фельдшерка знаходиться на стаціонарному лікуванні Новомосковської центральної районної лікарні. Від пацієнта на підпитку. Найчастіше це пацієнти на підпитку. Незадовго до Нового року ножем погрожували на лівому березі міста Дніпра. Дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля під керуванням 30-річного молодика, розбита новенький Citroen. Чи буде покарання, чи буде відшкодування, ми не знаємо. Тому ця петиція і народилася, чаша терпіння була переповнена. Ця петиція народилася не на порожньому місці. Попереднім складом Верховної Ради цей законопроект був практично напрацьований. Він, на жаль, не дійшов до першого читання. Ірина Сисоєнко разом з групою депутатів доклала дуже багато зусиль. І практично проект закону це є. Ми просимо прийняти його в тому самому вигляді, в якому він є, де за напад на представника екстреної медичної допомоги, взагалі на працівника медицини, будь-якого працівника медицини, напад, тілесне ушкодження, погроза вбивством, захвату заручники, пошкодження майна. Практично за всі ці вчинки у цьому законопроекті передбачається кримінальна, а не адміністративна відповідальність. А зараз немає кримінальних. Зараз поліцейські, наприклад, виїжджають на виклик, якщо викликають їх, так? І що? Складають протокол? До речі, подяка Національній поліції. Приїжджають дуже швидко, але, на жаль, до цього часу наших медиків встигають побити. Це вже трапляється. Пишемо заяву до Національної поліції. Ця заява входить до єдиного реєстру досудових розслідувань. А надалі, оскільки це легкі або середнього ступені тілесні ушкодження, не передбачається за сьогоднішнім законодавством кримінальна відповідальність. І ми навіть не знаємо, чим вони закінчуються. Можливо, це штраф, можливо, це догана, можливо, це якісь дуже такі невеличкі покарання, які, на жаль, не призводять до того, щоб на нівець ці випадки зійшли. Ми би хотіли, вимагали би кримінального покарання і розповсюдження, донесення цієї інформації про цих нелюдей
до всіх, щоб ці люди висіли на білбордах, їх обличчя, прізвища, адреси були на білбордах і було написано. Така-то людина підняла руку на працівника швидкої, який приїхав рятувати його життя. А як ви вважаєте, чому нема захисту на сьогодні? Чому нема захисту ваших працівників, законодавчого? Законодавчий захист є, коли нападають на працівників засобів масової інформації, коли нападають на поліціянтів. А так, мабуть, вважалося, що достатньо того, що їх поважають, і, можливо, так і було там у радянські, у пострадянські часи. А зараз дуже багато викликів до людей на підпитку, до людей, які знаходяться в стані алкогольного або навіть наркотичного сп'яніння, які ведуть себе неадекватно, викликають швидку або доброзичливі самарітяни, які проходять повз цієї людини і не надають допомогу, 103 легше набрати. Викликають швидку сусіди, викликають швидку компаньйони, які пиячать разом. Сама людина на підпитку викликає швидку і потребує, як та жіночка на центральній площі міста Нікополя, в результаті чого було побито нашого фельдшера, каже: «Дайте, пожалуйста, таблетку панкреатіну нам». Тобто не зовсім адекватні люди викликають. І цих випадків стає більше, то ми би хотіли, щоб цей законопроект було прийнято. Раніше його не було. Ну, багато спеціальностей, багато професій, яких немає в цьому переліку. Але ми вважаємо, що сьогодні вже повинно бути, оскільки таких випадків стає більше. Ви сказали, можливо, поважають працівників швидкої. Ви вважаєте, що вас поважають? Взагалі, що ви відчуваєте як працівник, як представник цієї професії? Поважають лікарів, які надають швидку допомогу, першу допомогу? Дивіться. В нашій країні і законодавчо також, я маю на увазі. Не можна огульно сказати, що українці або мешканці Дніпропетровщини не поважають працівника швидкої. Якщо пункт базування екстреної медичної допомоги знаходиться у якомусь селі, де немає навіть фельдшерсько-акушерського пункту, до центральної районної лікарні 20-30 кілометрів, то, безумовно, поважають цю людину мешканці цього села, мешканці цього населеного пункту. Але в сім'ї не без урода, і все одно будуть люди, які будуть вести себе неадекватно і будуть погрожувати, будуть бити, будуть нападати, будуть вимагати наркотичні анальгетики для того, щоб використати їх у своїх цілях, зі своєю метою. Тому, в принципі, більшість, мабуть, поважає. Тим більше з початком воєнних дій, після того, як з 9 травня 2014 року бригади екстреної медицини надали допомогу і евакуювали на сьогоднішній день 10995 бійців, з тих пір повага, безумовно, більша. Ми це бачимо по відношенню водіїв під час руху. Карета швидкої, як називають по старинці, карета швидкої рухається і, в принципі, з повагою відносяться, уступають дорогу. Експеримент зараз триває. Експеримент був всього-навсього. За час експерименту, який тривав трохи більше години, 4 особи було зафіксовано, яких хтось, каже, не побачив, не почув. Ну, то не так багато, не огульна така неповага, принаймні, до руху карети швидкої. Ну, це також неповага. Не тотальна неповага. І знаєте, до чого питаю? Скільки отримує лікар, який працює на швидкій? Який приїжджає на виклик? Яка зарплатня в нього? Ну, середня так є. Середня нехай буде 8-10 тисяч, який працює на півтори ставки, який працює вже, має вищу категорію, який має 20-20% від держави за умови праці, який за безперервний стаж роботи ще має там від 10 до 30 років пропрацював. Ну, тобто це вже найвище, коли тобі там 45-50 років, ти вже відпрацював більше 20 років, але найтяжче працювати з самого початку, коли ти розподілився після медичної академії до швидкої допомоги, і в тебе ще немає ніяких надбавок, то такі люди, безумовно, не затримуються у нас і йдуть дуже мало. Чи це не є фактом неповаги держави до таких працівників? Мені здається, що гідний працівник має мати гідну оплату праці. Пропозиції від нашого трудового колективу, від усіх обласних центрів екстреної медичної та медицини катастроф є, до Міністерства охорони здоров'я щодо перегляду окладів, перегляду тарифних ставок, щодо надбавок, які мали би бути, там більший відсоток надбавок.
Ну, ми не можемо сказати, що це неповага безпосередньо до працівників швидкої, оскільки, в принципі... До вашої галузі взагалі, так? В принципі, до медицини можливо, до медицини, до бюджетної медицини можливо, так. Тому це викликає і кадровий дефіцит, і водіїв не вистачає дуже багато на сьогоднішній день. Водії йдуть працювати на фури, водії йдуть працювати в Європу, фельдшеру взагалі... Нічого, ніякого труда не складає виїхати там через кордон в Польщу і за добове чергування отримати практично місячну заробітну платню. Лікарі не їдуть, але просто лікарі не приходять до нас, нові лікарі, тому ми кожного року перепрофілюємо з лікарських на фельдшерські, там десяток, другий бригад кожного року вже на протязі останніх 4-5 років. Тобто, але не так все песимістично, служба працює, 280 бригад за штатом, працюю в Дніпропетровщині, медикаментами забезпечені, пальне є. З 1 квітня цього року ми йдемо в чергову реформу, будемо укладати угоду з Національною службою здоров'я України, яка буде фінансувати як стаціонарні лікувальні заклади, як центри первинки, так і нашу службу. Сподіваємося, ви позитивно оцінюєте реформу? Сподіваємось на краще. Поки що з боку фінансування... Можливо, не побачили цього позитиву, але з боку заяв уряду про оновлення парку санітарного транспорту, анонсоване воно безпрецедентне оновлення парку санітарного транспорту. Думаємо, що будуть побудовані певна кількість emergency department, тобто приймальних відділень, ну, скажімо, наприклад, таких, як у лікарні Мечникова, тільки, можливо, трохи з іншим масштабом, що вони будуть в кожній лікарні інтенсивного лікування. Сподіваємось на краще, що нам залишається тільки сподіватися і вірити в краще. А коли ви зможете сказати, що так фінансування пішло? Там, 1 квітня чи там, 5 квітня? Коли ви це побачите? Коли ваші сподівання вже можна буде оцінити? Я думаю, після 6 місяців, після першого півріччя, після 1 квітня 6 місяців? Ні, після 1 півріччя. От закінчиться 1 півріччя, ми вже будемо квітень, травень, червень фінансуватися за новою системою. Ми будемо бачити, що дає Національна служба здоров'я України, яке фінансування надходить з обласного бюджету, яке фінансування буде надходити з місцевих програм. Ми написали до кожної об'єднаної територіальної громади області, до кожного району, міста, села, маленькі програми медичні щодо можливого співфінансування з боку ОТГ на ремонт санітарного транспорту, на влаштування виїздів бригад екстреної медичної допомоги до населеного пункту, на ремонт гаражних приміщень. Тобто, якщо буде ще це фінансування, допомога держави, фінансування з обласного бюджету, сподіваємось, ще раз кажу, на краще. А як ви заохочуєте людей, щоб вони у вас працювали? Я не знаю, захисту нема, це небезпечно, зарплата невисока. Приходять люди молоді, залишаються, не залишаються. Як ви, як керівник, заохочуєте своїх працівників, щоб вони у вас залишилися? Ви маєте укомплектувати свій штат, так? Ви вже втретє мене спонукаєте на те, щоб я сказав, що у нас все погано. Ні, у нас... Я хочу дізнатися, як це взагалі. Є ризики, є безумовно... У нас зараз модно, наприклад, щоб керівник отримував у державному підприємстві 2 мільйони, а працівники мінімалку. У вас не так? Ну, думаю, що не так. Ми... Є певний фонд економії оплати праці. Ми даємо інтенсивність до 50% від окладу. Ми даємо премії в залежності від об'єму цього фонду економії оплати праці. Тобто стимулюємо. Є матеріальне стимулювання, воно вирішується у кожному колективі, кожної з наших 6 станцій. Тобто стимулюємо, але все одно це не буде... заробітна платня, як ви сказали, 2 мільйона гривень. Ні, я про керівника кажу. Я розумію, але в медицині оплата така скрізь. Така скрізь. Люди тримаються, як говориться, працюють не за страх, а за совість. Денег нет, но они держат. Ті, хто не зовсім немає. Ті, хто працюють там 20 років, ті вже практично від нас не йдуть. Вже є надбавки за стаж, вже є розуміння того, що ти тут працюєш, і трошки більше будеш отримувати ще через якусь кількість років. До пенсії люди допрацьовують. Сьогодні у нас була лікарсько-фельдшерська конференція тільки Дніпровської станції швидкої допомоги, на якій я вручив там штук 5-6 грамот центру, і вони були до святкових, до ювілейних дат.
Тобто 55, 60, 70 років декілька осіб отримали премії з грамотами, і вони не залишають свою роботу, вони будуть працювати надалі, навіть після 70 років. Тобто люди залишаються, їх стає все менше, але на сьогоднішній день ми міцно тримаємо оборону на стражі цих екстреної медицини і запевняю населення Дніпропетровщини, що бригада у 80% випадків приїде вчасно. В місті вкладеться в 10 хвилин, в сільській місцевості – в 20 хвилин. Приїде абсолютно одинаково укомплектована, що в Межівському районі, в самому маленькому селі, що у Дніпрі, що у Кривому Розі, що у Павлограді. Єдині підходи, єдине укомплектування, однакові сумки з однаковим переліком медикаментів і з однаковими вміннями і навичками. Незалежно від того, прийде то фельдшер або лікар, навчаються за однаковими програмами, працює учбово-тренувальний центр, у якому протягом тижня, раз на 3 роки, кожний наш медик проходить навчання за сучасними європейськими стандартами. Я не сумніваюся. Я чула дуже багато випадків, коли маленька зарплатня і лікар на швидкій має працювати десь за сумісництвом. Тобто він не відпочиває відповідну кількість годин, так? Він має це робити. Тому і, можливо, багато залежить від лікаря. Так, він там укомплектований, але ж багато залежить від його стану особистого, як він буде надавати цю допомогу. Якщо він втомлений, працює там на 3 роботах, який він приходить на виклик? Бо часто таке молоді буває. Лікарі працюють на 3 роботах, так, працюють на приватній швидкій, працюють ще на якійсь приватній медичній, в якійсь приватній медичній установі, але працюють і ті, хто на одній роботі працюють, і не дуже скаржаться, оскільки це зовсім не мінімалка, це, якщо брати в середньому по країні, то це буде вище в 2 рази, ніж в середньому по країні. Так, зрозуміло. Давайте про петицію. В якому стані зараз? Скільки голосів вже набрали? Скільки днів вона працює? І скільки залишилося? Чи є надія у вас? Як у пісні «Надія є»? 10 лютого петиція розміщена на сайті. 10 лютого. Сьогодні 10-й день. Вже петиція ця існує. До того, як я їхав ліфтом на вашу передачу, подивився, було 2180 з чимось голосів. Небагато. Це менше 10%, має бути 25. Якщо буде такими самими темпами, то петиція безумовно не набере 25 тисяч голосів. І це буде, в принципі, лакмусова бумажка на свідомість, на громадянську позицію і співробітників швидкої, і взагалі мешканців області, взагалі громадян України, як вони відносяться до того, щоб відлупцювали бригаду швидкої, а завтра просто нема буде кому їхати до тебе на виклик, ніхто не врятує життя твого рідного, ніхто не буде вести пораненого бійця з аеропорту або з блокпосту. Тому це зріз, на жаль, нашого суспільства, зріз такої громадської позиції, активності. Хтось, може, боїться, у кого совковські якісь стереотипи, що якщо ти надаси свій ідентифікаційний код, якщо тебе будуть бачити, може, якесь буде наказання за це, може, погрози. Люди різні, але маємо те, що маємо. Менше 10% за 10 днів. А ось дивіться, ми з вами трошки поговорили перед ефіром. А якщо набере, давайте так оптимістично, набере, є надія, що її розглянуть і це буде виконано, ваша вимога? Надія, безумовно, є. Я сподіваюся, що тобто це до президента. Володимир Зеленський звернувся до Верховної Ради України. У нас зараз в Верховній Раді Михайло Радуцький очолює комітет з охорони здоров'я. Михайло Радуцький, всім відомо, хто він є. Ви знаєте, хто такий Михайло Радуцький? Хто такий Михайло? Він керівник приватної фірми «Борис». Так. Найбільшої приватної фірми, яка займається швидкою допомогою. У нього бригади швидкої, приватні бригади швидкої допомоги. Тобто, якщо керівник швидкої допомоги приватної не розгляне це питання і не ініціює прийняття закону, то кому тоді приймати законопроект, якщо не керівнику ж приватної швидкої, найкрупнішої? А ви особисто не зверталися, до речі? Ну, є зв'язки, я думаю, що знайомі. Особисто не зверталися напряму до депутатів, до цього пана? Не зверталися. Це, мабуть, буде наступний крок.
коли минуть ці 90 днів, ми побачимо кількість цих голосів, і тоді скажемо, набрали стільки, скільки набрали, але все одно продовжуємо ініціювати це питання, наполягаємо, так. Є дуже консолідована позиція моїх колег із 25 регіонів України, директорів центрів, всі підтримують. Так. І голосують їхні підлеглі. Закликайте, зараз будемо завершувати, закликайте глядачів. Вже можна закликати, так, вже завершуємо. Так. Населення Дніпропетровщини 3 мільйона 200 тисяч на сьогодні складає. До кожного із вас може приїхати бригада швидкої допомоги. На рік, в 2019 році, ми приїздили 762 тисячі разів до вас. Тобто практично кожна четверта особа викликала швидку. Я розумію, може хтось незадоволений виїздом, до когось, на його думку, приїхали невчасно, але я вас запевняю, що ми зробили все можливе. Ми шпиталізували близько 200 тисяч хворих до лікувальних закладів. Якщо принаймні кожен десятий з тих шпиталізованих віддасть свій голос за цю петицію, ми наберемо необхідну кількість голосів і маємо надію на прийняття відповідного закону, на який так чекаємо. Дякую вам, я приєднуюсь. Я також закликаю наших глядачів, проголосую я також. Ми вас перевіримо. Дякую вам за участь. І бажаю, щоб все так і відбулося, як ви запланували. Дякую. Я ще раз дякую за розмову нашому гостю. Раді Шевченко був у нашій студії, директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини, медицини катастроф. Голосуйте за петицію, яку ми щойно обговорювали в ефірі. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.